не дуже приємного змісту, жовта преса. Боже, я зараз розплачусь просто. Все, заспокоїлися, все класно, все супер. Блогери, які займаються самовихвалянням. Подивіться, який я. Насолоджуйтесь мною. Манікюрну студію, мені хочеться ще власний будинок і купляти нову машину кожен рік. Це людина, яка, в яку я з самого початку не вірила. Це було, мабуть, рік тому. Там шепталися за спиною, казали, о, блогер, блогер, зділиш піар. Це було дуже страшно. Якби не Діма, то я не знаю, я б вже просто в паніці розплакалась, навірно. Ніхто не дивиться, а все під носом, як то кажуть. От всіх, хто там є, я всіх практично купляла якісь курси. Ладно, роби, головне, щоб не курила. Всім привіт! З вами Наталя Терлецька. Сьогодні ми в Луцьку. І ми приїхали в гості до Тетін Кейт. Це мільйонер без вищої освіти. Людина, яка за місяць заробила 800 тисяч гривень у 19 років. Бліц. Спочатку чіткі запитання, ти даєш коротку відповідь, а тоді ми поїхали розгорнуто. Поїхали? Так. Готов? Успіх в роботі чи щаслива сім'я? Щаслива сім'я. Скривати свій вік чи відверто говорити про нього? Відверто говорити. Краса чи розум? Розум. Порив чи стабільність? Стабільність. Любов чи пристрасть? Пристрасть. Результат чи процес? Результат. Гроші чи влада? Гроші. Діяти чи чекати? Діяти. Нападати чи захищатись? Нападати. Спокій чи активність? Активність. Ранок чи вечір? Ранок. Мільйонниця в Інстаграмі, мільйонниця у всіх значеннях. І хочу признатися відверто на самому початку, що це людина, яка, в яку я з самого початку не вірила. Це було, мабуть, рік тому. І зараз мені так гордо і приємно зрозуміти, що я помилялася тоді. Це була людина з великим потенціалом. Я ніколи не ставлю якори на людей і ніколи не роблю висновки передчасно. Але це був якраз той випадок, коли я так зробила і я дуже сильно помилилася. В 19 років вона за місяць заробила 800 тисяч гривень, купила собі Porsche Cayenne. І це людина, яку знає ціла Волинь і тепер вже і ціла Україна. Про тебе згадав Майкл Щур в своєму сюжеті разом з Коломойським. Ти з ним знайома? Ні, не знайома. Я взагалі в шоці була. Мене просто в сторіс позначила і перейшла така, ого, нічого собі про мене хтось знає. Це було серйозно, так неожиданно. Це не є ні родич, ні знайомий. Ні, ти собі дивишся Майкла Щура? Ні, не дивилася. Це єдиний епізод, що зі мною я була в шоці. І все. В нашій з тобою розмові і в твоїх постах була інформація про така не дуже приємного змісту жовта преса. Вони завжди щось собі люблять видумати, особливо негативне, і це розлити повсюди, та? Особливо про блогерів. І на рахунок тебе є, ми пізніше поговоримо, є дуже багато моментів, які я чула від тебе в твоїх постах, від інших в новинах. Скажи, що тебе найбільше зачіпало і взагалі, яка інформація була в жовтій пресі і в якій саме пресі, де була інформація неправдива? Найбільше дратує, найбільше ображає. Ну, раніше ображало це те, коли люди публікували якусь неправдиву інформацію, неперевірену. І саме гірше не то, що хтось опублікував це, хтось висказав свою таку думку, яка ні на чому не базується. Саме гірше це, коли люди, які мене не знають, в це вірять. І от тоді стає реально дуже грустно. Тому що вони замість того, щоб підписатись на мене, там, досягнути якихось крутих результатів потім, просто не вірять і думають, от, їй все дано, або вона там всіх обманює. Ні, і навіть не пробують. От. Це така болюча. Тобто яка інформація була? Конкретно що говорили? І хто говорив? Говорили про накрутку, про погані курси, люди, які їх навіть не проходили. Про розігріші айфонів, що я нібито їх купляю там за 1500 гривень. Да. І що або китайські, або нікому це даю гроші переможці, нікому не відправляю. Оце просто бред. Таке дуже обіжає. Тому що я з свого рахунку багато айфонів дарую. Я ж хвилююся. Я знаю, то дуже боляче, коли тебе обливають, і особливо, коли це несправедливо.
коли ти робиш добро, а тобі вертається якийсь негатив. Це дуже боляче. І мені, от, мені було боляче за тебе, коли я це читала в твоїх постах. Коли я це читала в якихось новинах, я не знаю, які це були новини, я прочитала якусь статтю, і я думаю, боже, я би позабивала просто тих людей, які це роблять. Ми чим займаємося? Боже, я зараз розплачусь просто. Все, заспокоїлися, все, все класно, все супер. Хоча ти знаєш, що то дуже круто свої емоції. Я так недавно прийшла до психотерапевта. Якісь от з тих негативних моментів ти вмієш виходити. Mm-hmm. Я бачу по твоїх постах, по твоїх сторісів, що ти, то ясно, що кожен людині неприємно, mm-hmm. але ти вмієш з того вийти. Недавно ситуація була з машиною. Ви, здається, з Дімою їхали. Mm-hmm. І якась машина тебе переслідувала, угу, і далі було і фоткала, щось непонятно, та. Що таке і що взагалі відбулося. Да. Що це було? Ми просто їхали, зупинились на світлофорі, в мене було відкрите вікно, а якийсь мужик, я не знаю, років 35, вилазить з вікна свого, просто натягає на мене камеру з спишкою, мене фоткає, щось там сміється і їде. Я їду вперед, він їде за мною, перестається, я їду швидше, він їде за мною швидше, їду повільніше, він повільніше, я стою біля дороги, щоб просто подивитися, чи він їде за мною. Він стає за мною, це було дуже страшно. Якби не Діма, то я не знаю, я б вже просто в паніці розплакалась, навірно. Ти з собою возиш якісь засоби захисту? Ні, Діму. А після того ти щось вирішила возити з собою? Балончик, пістолет, да, що-небудь? Ми цим працюємо. Ну, це не просто так отримати. Ну, з балончиком то понятно, а так. Ну і плюс це не дуже безпечно, тому що я знаю, що один чувак захищався, а потім його цим же ж і порішали. Ну, коротше. Тим часом стаються такі ситуації? Ні, але іноді буває. Просто що навіть ну, якісь мужики, які взагалі, навірно, не розуміють, хто я, може, розуміють, і того якось хочуть нашкодити. Може, думають, що якась чувіха їде за такою крутою машиною, значить, в неї там якийсь крутий тато, може, її якось, не знаю, використати, що. Ну, але насправді крутого тату нема. Так що. Розкажи мені, як змінилося ставлення людей після того, як ти собі купила Porsche Cayenne? Ну, більшість, звісно, повірили в те, що я не правду говорила про свій заробіток, про те, що я можу навчити щось, можу сказати, як робити для того, щоб досягнути результату. Але є такі, що такі, а її ще тато купив, або там хлопець, або там щось зробила і щось отримала. Ну, кожен говорить про себе, того, що не кожен розуміє, що можна робити то-то-то і дійти до такого результату. І не в кожного хватить сил, навіть якщо він буде знати, що робити. Давай поговоримо про якісь позитивні речі, які тебе трошки надихнуть і піднімуть дух. Давай. На рахунок натхнення. Ти була перша, угу, перша з блогерів, яка вирішила дарувати айфон за підписку, угу, чи за лайки. Тобто береш телефон і даруєш своїм підписникам. Mm-hmm. Як ти йшла до такої думки, до такої ідеї? Не знаю, я просто, в мене було тоді 100 тисяч підписників, я подумала, що буде прикольно, якщо я комусь подарю айфон, а він за це мені зробить маленьку рекламу. І все. Так і пішло. Не знаю, десь 30 айфонів вже так подарила. Прикольно. Ти виходиш в плюс в своєму інстаграмі взагалі? Звісно, в нормальні такі плюс. Я пам'ятаю, якийсь пост був на рахунок твого, твого бізнесу з магазинами. Угу. В тебе 4 магазини. Так. Ти кажеш, що десь приблизно в рік в тебе виходить 300 тисяч тільки самого податку. Да. Але все рівно уже, ти якщо... таки виходиш все-таки в плюс. Звісно. Це ж купа мороки. Ну, да. Крім того, що ти віддаєш 300 тисяч гривень податку в країну, угу, я так розумію, що це просто для тебе задоволення більше, ніж, да, заробіток. Ну, звісно, якби це було там навіть без грошей, то я б все одно цим займалася і знайшла б на чому іншому заробляти. Як бачиш, в мене реклами в профілі практично немає, того, що ну, не цікаво мені робити. А от вчити людей, пояснювати, що от, якщо вони зроблять це, то зможуть отримати це набагато прикольніше, ніж просто там показати, от дивіться, мене нова косметика. От такі в мене. Чому тобі не подобається рекламу робити в себе в профілі? Не знаю, мені просто відчуття іноді, що ніби якось предала, коли я роблю рекламу, як це багато блогерів, там зранку одна косметика, ввечері ні, та вже погано, іншу. Оце я не розумію. У мене от є признання одного бренду, там, я, наприклад, співпрацюю з парфумами, хоч всі говорять, що вони там якісь не очень, дехто, кому вони нравляться, мені вони нравляться, то я розказую. Це не в грошах проблема, не в грошах причина, як знаєте, я типу, по-другому заробляю. І так само з будь-якою іншою рекламою. Я не можу зранку сказати, що от, ці штани мені нравляться джинсові, а ці от такі самі в цьому магазині, вони лучше, ніж ті. Ні, я не можу. Це якесь як предательство більше не перед підписчиками, а перед тими, кому ти робиш цю рекламу. І от того мені простіше прорекламувати те, в чому я впевнена на 1000%.
натхнення. Ні, я хочу, щоб ви це порізали. Ти розчарувалась? Є та людина, яка тебе надихає. Сама себе надихаєш. Це круто. Ти молодчина. От є блогери, які займаються самовихвалянням. Подивіться, який я. Насолоджуйтесь мною. А ти належиш до тих людей, які показують, що ти маєш, і зразу вчиш, як досягнути такого самого. Такого є дуже мало. І то є просто нереально цінно. І за то я тебе дуже поважаю. Так от, вернемося. Ти наречена? Ти тепер стала нареченою. Я читала кусок, як це виглядало з Дмитром. Дмитро готувався. Він тобі розказував, як він, що він переживав, як це мало бути, чи це вийшло спонтанно в нього? І ми. Ну він з собою носив каблучку, значить він готувався якимсь способом. Кажеш, ні. Як це було? То він просто, ну саме це як процес. Ну, я пам'ятаю, Діма дуже нервничав, коли мене проводив додому. Сказав, що поклади мене спати. Поклав, я вже така, вже не розумію, що робиться. Вже така сна, я бачу, Діма йде, думаю, ладно, піду, проведу його. Така сижу в піжамі. Така думаю, ладно, вдіну на всякий случай плаття. На піжаму вділа і пішла за ним. Виходжу, там, типу, у нас такі двері розсумні, я відкриваю двері, там Діма стоїть і кольцо достає, і оце таке, я така, о Боже, що робиться? Я не могла нічого сказати. Бачу маму, мама вже достала телефон, знімається. Це відео можна продати за мільйон доларів потім колись. Ну, коротше, це було дуже страшно. Але... Він з тобою ділився, як він то готувався? Чи він то просто вирішив отак в момент і все, хочу вже сьогодні, я це зроблю? Да, казав, що як ходив в магазин купляти капучку, його там підписниця зустріла, така, та все, все. Добре, що не здала. Да. І все таке. Фух, дуже нервничаю, коли це згадую. Це такий момент, який приємно згадувати. Угу. Ким ти надихаєшся. Mm-hmm. Він є твоїм натхненням. Так, звісно. Якби не Діма, то я б менше заробляла набагато. А для мене заробіток – це дуже важливо. Як він тебе підтримує, коли, наприклад, потік хейтерів йде? Він каже, що ті хейтери не дуже хороші люди, і що їх не треба слухати. Таким дуже делікатним тоном він це каже, я так розумію. Ну, нормально він говорить, не матюкається гроші. Я замітила. Так. Я замітила. Ви варті один одного. Так. Як сталося, що ви здається, були друзями? Я ходила... Скільки ви разом? І як то сталося? Розкажи, як то сталося. Я ходила в один заклад в нашому Луцьку постійно. Там, ну, там раз в три дні була, потім почала ходити ще частіше, мені там дуже подобалось. І Діма щось такий почав до мене говорити. Я така думаю, що ти до мене говориш? У мене тоді ще були друзі, з якими я ходила. І він такий каже, потім вже сказав мені, каже, я бачив, як тобі було з ними сумно, як ти сиділа постійно в телефоні, я рішив це і справити. Да. І потім щось почав мені писати, сказав, що йому треба інстаграм розвинути. А я повірила, думаю, ладно, зараз роблю тобі рекламу, і все. В нього було 18 підписників. Обманув мене, коротше. Пост, де ти розказуєш секрет, який, знову ж таки, ніхто не каже, скільки він вклав в інстаграм. Абсолютно ніхто. Ти розказала напряму, що ти зробила мільйон підписників за півмільйона гривень. Півмільйона гривень. Ні, насправді дорожче. Того, що ще дорожче. Ну так, це ж я тільки говорю про гіви, які я зробила за 2 місяці, півмільйона за 2 місяці. Перед тим було ще десь 200 тисяч за 2018 рік. І так, на початку це з тими айфонами десь теж десь 200 тисяч. Коротше, мільйон підписників, десь мільйон гривень. Отак. Просто нереальна сума. Ти не шкодуєш, що ти такі гроші бабахала в інстаграм? Та ні, то ж я там і заробила. Тобто ти інвестуєш весь час, ти займаєшся інвестиціями. Да. Як можна в 19 років розуміти, що потрібно вкладати, інвестувати в своє життя? Ой, це така весела історія. Я з своїм другом сиділа просто на лавочці, у нас не було грошей, було може якісь 5 тисяч гривень, це ще як починала тільки свої магазини. І ми такі, давай зайдемо в Forbes і там просто погадаємо, що нам робити, щоб заробити стільки, як вони. І такі тицю пальцем вибила на інвестиції. Я така, все, купляємо гіви, продвігаємося далі. Все, отак і поняла. Ну, але звідки ти знала, що саме гіви, що воно пройде? Ти ж не можеш бути впевнена. Тобто ти пішла на ризик. Ти знала, що це ризик? Ну, звісно, я думала, що так. Всі кажуть, що після цього відписуються. Думаю, ладно, а вдруг від мене не відпишуться. Ну, так.
Дивись, зрозуміло, значить, що ну це просто це я знаю, як це вишибає голову всім, хто це чує. Що ти вклав 1 000 000 гривень в Інстаграм. Окей, ти вклав, є Інстаграм. Але ж далі це треба все підтримувати. Ну, да. Скільки тобі йде в місяць, щоб підтримати свій Інстаграм? За останні... ти знаєш скільки? Да. Останній розіграш я купляла, він коштував 41 тисячу гривень. Перед тим, я купляла ще пару розіграшів, ну, коротше, 100 точно потратила. Ну, це я зараз... 100 тисяч гривень в місяць? Це, щоб триматись на тому самому рівні. 100 тисяч гривень в місяць? Ну, да. Ну, це мінімум, так. Це фантастика. Дякую. Це реально фантастика. Ну, ти отримуєш все рівно задоволення від того. Звісно. А якщо би так сталося, що Інстаграм перестав давати гроші? Нічого. Ти заробляли отримаєш від того задоволення? Да. Заробляли би в Фейсбуці, в Ютубі, не знаю, на промі, на Олекс. Ти казав, що тобі Ютуб несмачний, що ти його не розсмакувала. Ти вже його розсмакувала? Так, да, я знімала відео для Ютуба раніше. Просто дуже складно це зняти відео, написати ще перед тим сценарію, щось там розказати, монтувати. Це просто капець як довго. І от із-за того, що дуже довго. Да. А так, то просто Інстаграм взяв, зняв і все, класно. І люди одразу відчувають зв'язок з тобою. Що ти любиш викладати в Інстаграм? Тобто, що тобі не хочеться викладати? Які сторіси, які пости тобі не хочеться, а що тобі би хотілося найбільше викладати? Не люблю викладати ніякі негативні там розборки, оце все, тому що на цьому, перше, далеко не вийдеш, а по-друге, ну це дуже виснажує. А люблю всякі смішиночки, веселиночки з різні Катериночки, таке прикольне. Я щось таке пам'ятаю, що мене дуже, ми з Ігорем дуже довго ржали, то була якась машина, не машина, а типу поїздка, ти їдеш, показувала, як це виглядає. Коли зупиняєшся на світлофорі. Це було круте відео. Така жиза. Це було круто. От розкажи мені на рахунок далі натхнення. Яким способом ти в собі знаходиш стільки сили, стільки натхнення, попри те, що в тебе купа негативу, кожна відома людина, чим більше ти відомий, правда, тим більше ти отримуєш хейтерства, несправедливої негативності і так далі. По-перше, як ти на це реагуєш, а по-друге, як ти з цим справляєшся, щоб відновитися? Реагую спокійно, бо в мене є команда, в мене є Діма, і це все ділиться між нами всіма. Як воно ділиться? Це просто хтось там мені сказав, так, Катя, ти мама там читає коменти сюди. Так, тобто Катя. Ти не читаєш коментарі? Ну, я читаю, ти себе так але... огороджуєш? Ні, я читаю, мені спокійно просто, я коли читаю, то іноді поражаюсь з тупості людей. Так, я просто читаю і розумію, чи я згодна з цим. Воно тебе не виснажує? Ну, ні, це все одно, що сказати, що у вас такий дурний колір волосся зелений. Ну, ви ж це зелений колір волосся, і ви розумієте це. Так само з коментами. Якщо я розумію, що це до мене ніяк не відноситься, то мене це не зачіпає, тому що в мене ж не зелене волосся. А насчет, да. Окей, як ти відновлюєшся? Тобто ти, ти не втрачаєш енергії, ти не відчуваєш, що бувають моменти, коли ти просто втомила, ти втратила енергію, тобі треба її наповнити. Ти, тебе є такі моменти? Так, да, йду собі бомбочку з ваннами. Ой, бомбочку з ваннами приймаю. Я зрозуміла. Ванну з бомбочками, так. Да. Або, не знаю, їздю в машині, слухаю музику. Тоді класно виходить, коли сама два або варіанти. Коли з Дімою. Да. Два варіанти. Можеш, о, якщо в басейн ходжу, це теж класно. Та нравиться. І басейн, я тебе розумію. Але знаєш, що мені не подобається? Все прилипає, по-перше, до голови. Після того, по-друге, тебе сухий. Це ж хлорка, все покриває тебе з ніг до голови. Тобі не заважає? Ні. Я потім йду в бомбочки з ванночками. І все хорошо. Як ти дійшла до бомбочок з ваннами? В тебе є магазин бомбочки з ваннами. Да. Розкажи мені, як ти до нього дійшла. Чому вони? Бо я їх люблю. Тому що ти їх любиш. Да. Все. Цукерочки. Тоже. Магазин з цукерочками, бо все ти їх дуже любиш. Просто. Знову ж таки, магазин з технікою для телефонів, тому що ти... Користуюсь телефоном. Да, у мене там попсокет той самий причеплений, що я продаю. Я все ну, на штатів це знімаю, відео, які продаю. Я все, що беру, це так удобно, ти зайшов до себе на склад, взяв, що тобі треба, і пішов собі. Все, від чого ти кайфуєш, ти це реалізовуєш в заробітку. Це так пишуть всі книжки. І всі це знають, але ніхто це не може реалізувати. Ти це реалізувала. Поділися зі всіма, хто буде дивитися це відео, як їм реалізувати. От, наприклад, уяви собі, людина любить, от як, наприклад, я, так? Я люблю спорт. Або людина любить вишивати хрестиком. Як їй це реалізувати в бізнес, щоб з цього жити? Кайфувати і жити з цього.
Ну, якщо вона буде вишивати просто якісь картини, то це не дуже масово, не дуже круто. Якщо вона стане експертом в цьому, якщо вона покаже, що вона може вишити навіть портрет, наприклад, то це вже набагато цікавіше. І такий портрет можна продавати як ручну роботу набагато дорожче. Так само вчити вишивати це теж можна вчити просто в школі, а можна відкрити якийсь курс, на якому ти будеш саме вчити тих, хто буде потім відкривати свій магазин і показувати їм, як вишивати ті самі портрети. Щоб... Катя, як правильно продавати? Ти вмієш, просто геніально вмієш продавати. Все. І навіть курси, до речі, твій курс купив мій чоловік. Да? Ти цього, напевно, не знаєш. І він надихнувся твоїм курсом. Попри те, що купа негативу в інтернеті, про те, наскільки це неефективні курси і так далі. Знаєш, що обідно? Що ти можеш продавати хоч дідька лисого, це твої проблеми. А хтось собі дозволяє негативно освічувати те, що ти продаєш. Яке йому діло до того, що ти продаєш? І саме цікавіше, що це ж справді інформація, корисна інформація, яку ти здобула, ти маєш право її продавати, ти маєш продавати право все. І ти це дуже вміло робиш. Ну, ти ж з того живеш, реально, ти з того страшні гроші заробляєш, як для українця. Ну, але... Навчи людей це якимось таким кількома фразами, які ти можеш сказати для того, щоб вони зрозуміли, як їм поскладати собі в голові, щоб це реалізувати в своєму житті. Добре. Хочу зараз ще насчет курсів. Деякі люди думають, що ти там заробляєш тільки на курсах і все, більше нічого не вмієш, тільки там інфобізнесом займаєшся. Але це ж неправда. Коли людина до мене приходить, вона там платить умовно 1000 гривень. Вона може залишити просто 1000 гривень і піти собі і сказати, що от це не працює. А може повірити в те, що в неї вийде, зробити все, що я сказала, і принести мені набагато більше. У мене є учні, які принесли мені вже по 100 000 гривень. От. Який смисл мені заробити з них 1000, якщо можна 100? Тим, що вони в тебе купляють рекламу? Так, вони купляють рекламу, так, правильно. І для них це гарантія того, що я от гарантую приходу, я знаю, вибрали мене спонсорство, і ви були задоволені, наскільки мені відомо. Yes. Ну от, і так само вони можуть взяти там в 3-5 блогерів рекламу і не виконати той прихід. Можуть заплатити один раз мені, і я його 100% виконую. Навіть якщо буде туго йти, я виставлю пост, я виставлю 2 пости, сторіс, поки не виконується. Тому що от в мене такий принцип, якщо я пообіцяла, значить я зробила. От. А насчет продавання, то приходьте до мене на курси, я розкажу, як продавати. На курси до Таті, вона вас все навчить. Так. Розкажи, як починається твій день, от щоб встигнути багато чого. По-перше, я так розумію, в тебе є, я знаю, що в тебе є команда, так, яка, в тебе є 4 магазини, це ж потрібно мати, мабуть, якогось менеджера. Так. Ти маєш когось, хто цим допомагає тобі? Три людини цим допомагає. Кожен має свій магазин окремий? Так. Кооперейшн ще і стрінка з вебінарами. І твій кооперейшн з Інстаграму? Твої магазини є в інтернеті, в Інстаграмі? В Інстаграмі, так. Вони і в Інстаграмі теж? Ну, просто в Інстаграмі. Іменно так. Вони тільки в Інстаграмі? Так, тільки в Інстаграмі. Фізично їх немає? Ні, немає. На що воно треба? Я оце хотіла тебе запитати. Я думала, що є і фізичні, і смислу нема. Але ж ти казала в якомусь інтерв'ю, що можливо ти би... Але потім передумала. Робити фізичний магазин. Чому? Да. Тому що якщо товар можна показати на відео і зразу зрозуміти, чи він підходить тобі, то зачем відкривати точку, платити там ще за оренду, платити за світло, якщо можна просто показати. А якщо ж це якийсь, наприклад, одяг, якщо це білизна, то її треба поміряти спочатку. От для таких от магазинів ми будемо відкривати фізичні шоуруми. З одягом тобі хочеться щось своє творити? Ну, більше по одягу в нас Діма, того, що він це все придумує, там якісь шалені дизайни. Я в тому нічого не розумію, хожу просто в тому, що дали, і все. А от з білизни це такі цікавенькі, це теж жіночне, і от теж чим я буду займатися. От в чому суть. Ти не особливо говориш тим. Так. Тому цим буде займатися Діма. Ну, бо йому дуже подобається, да. Ми шили вже деякі там ці, але ще не так масово. Зрозуміло, ти кайфуєш від ванни, від купання, від цих штук. На рахунок Інстаграму ти там. Самореалізовуєшся. І от від чого ти казала в якомусь, знову ж таки, в тому інтерв'ю про те, що ти кайфуєш від Інстаграму, ти отримаєш задоволення від Інстаграму. Від чого саме? От опиши, які моменти тобі найбільше кайфу дають? Від спілкування з підписниками і від надихання, від того, ну, що я їх надихаю, і вони потім приходять і радуються тому, що там... Фідбек? Да, позитивний фідбек? Да.
Тобто вони пишуть в приват? Так, да, в приват. Ти собі зберігаєш ті повідомлення? Так, да, скрінь, у мене ціла папочка. Перечитиш їх? Да. Ну от коли їх пишуть, це дуже прям класно. Я тоді ще більше мотивації даю цій людині, записую там голосове, або знімаю відео, або так відписую. І вони такі, о Боже, що все тепер. Що переважно кажуть? Що, розкажи, в яких моментах ти надихнула, як? Є, як і ти, ніколи в себе не вірила, там ходила в універ, в школу, на роботу, там погана зарплата, а потім щось я так подивилася і подумала, так, що це Катя може, а я не можу, і почала працювати. Отак от. А це просто найкраще, коли люди бачать, що це реально і працюють. В чому твоя сила, скажи? Сила в мотивації і в розумінні того, що я отримую, коли буду робити все так, як я бачу. А що тобі ще хочеться? Мені що хочеться так? Ще манікюрну студію, мені хочеться ще власний будинок і купляти нову машину кожен рік. Яка наступна? Теж Porsche, він крутий. Тільки новіший? Так, тільки новіший. На рахунок? Буду розігрувати за ріпости. О, це класно. Я теж візьму участь. На рахунок житла. Ти показувала, я дивилась відео, де ти показувала свою стару квартиру, свою нову. Да. Це абсолютно феєрична різниця в рівні. Да, і всі думають, що я її зняла, щоб показати. Так, це просто Катя зняла, щоб квартиру, показати. Да. Насправді вона живе в тій старій. Або навпаки, що нібито я стару ту зняла, щоб показати, що нібито. Але насправді в мене багаті батьки. От так спростовують інформацію, спростовують на рахунок того, що ти досягнула квартиру, mm-hmm. на рахунок того, що ти машину досягнула, на рахунок твоїх підписників. От як ти думаєш, чому вважають, що ти накрутила ботів? Не знаю. Що це штучні просто боти, а не підписники. Тому що вони не розуміють, що треба робити для того, щоб досягнути такого. Звісно, в нас української аудиторії там стільки немає, і для цього треба брати участь в російських іграх. Але якщо інші блогери собі таки дозволяють, то чого я не можу. Тим більше, що ти береш не для того, щоб Росія була на тебе підписана, а ти береш для того, щоб ті люди, які підписані тільки на російськомовних блогерів, які навіть не знають про те, що є український ринок, вони підписались і залишалися. Як бачите, вони залишаються. Значить, що я таки шарю. Що ти таки шариш? Як ти далі собі уявляєш розвиток свого інстаграму? Хочу хоча б там мільйон тримати, мені так подобається ця циферка. Якщо там ти буде... не хочеш далі, ти не хочеш 2, 3, 4, 5, 10, 50? Ні, я і так добре заробляю. Просто, да. Мені поки що достатньо, не знаю, можливо, і завтра я поміняю цю думку. Ну, поки що хочу, щоб було мільйон. Тому, я ж знову скажу, якщо хочете там ще 1 мільйон, треба ще 1 мільйон вкласти. Я не ти знаю. Не готова зараз складати да. мільйон? Ну, я не бачу сенсу поки. Ну, це буде просто цифра, наскільки от воно поміняється. Я думаю, що я буду зараз заміняти більше ту російську аудиторію, яка прийшла там з Гівів, на україномовну рекламу. Яким способом? Рекламою українських блогерів. Я хотіла сказати на самому початку інтерв'ю, те, що стосується моєї думки і те, що стосується думки Каті. Гроші не псують людину. Угу. Гроші тільки показують, яка людина була насправді. Угу. Це якраз стосується тебе? Нічого не помінялося, взагалі. Коли буде 2 мільйони, 3 мільйони, ми тут сядемо знову і поговоримо. Але я думаю, що нічого не зміниться, тому що багато вже себе людей показало тоді, коли вони отримали буквально якісь пару сотень. Навіть буквально пару десятків, mm-hmm. до речі, от на рахунок блогерів. Ну так, от... то я ні на кого з блогерів не підписана. Я дивлюсь тільки тих, хто мене мотивує, хто говорить, що робити для того, щоб заробляти. Звісно, ти таких знайшла в інстаграмі? Та подивись про підписки. Ну то ж не українські. Я думала, що то гіви. Ні. Я от, зрозуміла. Всі... Я продивлюся. Да, всі... Що там є? Треба відписатися. Я зрозуміла, робила перед тим гів, і ти просто підписувалася. Тобто у тебе були такий от лайфхак маленький. Ніхто не дивиться, а все під носом, як то кажуть. І от всіх, хто там є, я всіх практично купляла якісь курси. Тому прайс такий нормальний. Більше, ніж на гів. Не україномовні, я щось там не знаю. На україномовних ні на кого не підписано. Надіймо, лучший блогер, по версії мене. В мене є якісь свої принципи, та, які я дотримуюся в інстаграмі. Наприклад, я не рекламую деградацію. Я тут в тому світі для того, щоб давати людям розвиток, давати щось хороше, щоб вони наповняли, надихалися, мотивувалися, все, що хочеш, але щось позитивне. Чи є щось в тебе таке,
Що ти ніколи не будеш рекламувати? Та так само, якусь діч, якісь намахалово. Оце прям саме жорсткі дні. Якщо якісь ставки, якась один розкрутка. Звісно, писала. Якщо якась розкрутка, да, оце от просто категорично ні. Остальне все можеш і подивитися. Ну, якщо вже говорять про те, що там ти будеш якийсь мати відсоток з продажів, просто зараз тако, щоб камера не бачила такого. Я зрозуміла. Тобто в тебе є чіткі моральні принципи, і ти їх не абсолютно не порушуєш. І от того саме обідно, коли хтось каже, що от ти всіх намахаєш, хочете їх вдушити, чесно. Коли реально ти робиш таке, що щоб оберігаєш підписчиків від якогось злого дійства інших людей, і кажеш, ти не платіть гроші, вони можуть вас ударити. А от тобі таке кажуть, фух. Коли весілля? Діма, коли весілля? Ми не знаємо, коли весілля. Ви ще не планували? Ну ні. Так, прикольна дата, там 20.02.2020, але це вже так близько, страшно. Це скоро. Да. Ти хочеш бути? Я думаю, читала, я, ти хочеш всі думають, що я вагітна, бо що це я не вагітна. Все хорошо. Що ти молока, да. Значить, ти вагітна. Так, да, і того, типу, я виходжу бігом заміж. Я, до речі, вийшла заміж в тому самому віці, що ти. І що? Нормально. Нічого. Вже скільки ми років разом. Кать, за що тебе хвалили в дитинстві? За те, що в мене були хороші оцінки. За оцінки? Все? Ну просто папа казала, ти моя розумничка, така хороша дитина, помогла. Я така, да, це я. Хвали мене більше. Чому я тебе питаюся? Як виховати дитину настільки свідомою, яка буде розуміти в 19 років, що потрібно інвестувати, як потрібно розпоряджатися грошима, як можна купити Porsche Cayenne і заробити 800 тисяч гривень в місяць. Як виховати таку дитину? Просто треба їй говорити, що в неї все вийде, і щоб вона все пробувала, все, що вона хоче. Навіть якщо вам здається, це якась чіпуха, так як мама думала про Інстаграм, все одно треба їй дати свободу, така, ладно, роби, головне, щоб не курила. Мама тебе не підтримала в Інстаграмі? Підтримувала, просто, ну, як ульпа мама, вона не розуміла, що в цьому можна заробити. Вона вірила в мене, але не в Інстаграм. Ну, просто така, хочеш, роби, я не проти. Ну, а з чого почалося взагалі твоє блогерство? Не знаю, мені просто нравилося це робити, якісь фоточки викладати, фоткатися, обробляти фотки. Я спочатку писала якраз таки про обробку. От. І все, нравилось просто так якась користь. Ну і певна публічність, там тисячі підписчиків в школі, це вже було, ух. Сама популярна людина. Ну, але тоді такого ніхто не признавав цього, бо всі хотіли так само, бо це було дуже багато. Коли ти почала своє блогерство? В якому році? Ну, зареєструвалася в 2015-му, але тоді мені більше був цікавіший Ютуб. Я знімала якісь там відео, красила бутилочки, украшала дом. Ну, це було зовсім не серйозно. Такий нормальний вклад був десь в 2017 році, в кінці десь. От. Ходу, якийсь одній рік, 2019. Майже так. В кінці 2017-го я купила перший гів. Все. І я взагалі, окрім гівів, більш ніякої реклами не брала. В кінці 2019-го? 2017-го. 2017-го. Ти купила перший гів. Да. І з того стартанулося. Так, да, нормально так пішло. Тобто вже 2 роки? Так. Тобі зайняло 2 роки, щоб зробити? Ні, тобі зайняло 1,5 роки, щоб зробити 1 мільйон. Ну, трохи менше того, що от я купила цей гів, а мені там прийшло, там, купляла пару гівів, в мене було 10 тисяч підписників, я така, вау, нічого собі, клас, і все, і така, більше нічого не робила. Потім літом 2018-го я купила розіграш ще один, там дійшла до 50 тисяч десь до осені, потім вони до зими вже здулися, я так і була собі, по-моєму, з тими 50-ма, навіть не 50-ма, 30-ма тисячами. І після того почала вже от літом, коли переїхала сюди, так нормально, там в березні, по-моєму, в мене було 100 тисяч, і от з літа в мене там зі 100 до мільйона. От зараз мільйон. Та, ну, взагалі, я дуже швидко дійшла з 300 тисяч до мільйона десь за 2,5 місяці чи 2. Просто. Я просто поняла, що треба просто вкладати і все. Більше немає ніяких чарівних таблеток. Варіант, чи вистачає тобі локацій для того, щоб робити контент? Чи тобі взагалі все рівно не робити? Все одно, так. Я собі вийшла, стала і все, сфоткалася і пішла там їсти в соло. Безподобно. Тобі, в принципі, тобто
ти хочеш тут жити, ти не хочеш нікуди переїжджати. Тобі окей, тобі комфортно. Я Діму вже десь 2 місяці просто бісила тим, що хочу переїхати в Київ, хочу там орендувати якусь квартиру там за 8 тисяч доларів, наприклад. І Діма такий, господи, успокойся, що ти робиш? Що саме Київ? Не знаю, там просто класні квартири і все. А так я би там і жила, вже би навіть не виходила на вулицю. Які були в тебе помилки, які би ти могла вернутися і виправити? Чому я це питаюсь? Тому що всі люди будуть повторяти все те саме, щоб вони на тому етапі зрозуміли, що не так і як це можна виправити. Як би ти виправила свої помилки і які саме, якби ти могла вернутися назад? Єдиною моєю помилкою, яку я понімаю, це те, що я слухала, те, що мені там сміялися з мене, як я починала блог, те, що там шепталися за спиною, казали, о, блогер, блогер, зділиш піар. І от якби я їх не слухала, то я би ще швидше до цього дійшла. Хоча я і так їх не сильно дослухала. Навірно, того ми тут зараз сидимо. І все, більше немає нічого такого, про що я шкодувала би. Якщо я десь вкладала, то я знала, що я роблю. Отже, треба вірити. Треба вірити в себе і робити. І треба діяти. Все. Будь-що, що ти любиш, чому ти кохаєшся, чому ти надихаєшся, ти можеш реалізувати бізнес, як Катя. Вона любила цукерки, вона зробила з нього бізнес. Вона любила, що ти ще любила? Бабочки для ванни. Баночки. Да. Як тут ти казала, чекай, бо я вже забула. Баночки, бомбочок. Баночки, бомбочок, вона зробила з того бізнес. Їй подобався Інстаграм, вона зробила з нього роботу свою. Все, людина реалізувала все, в чому кохалася. Тому просто вірити в себе і діяти. Катя, я тобі дякую за то інтерв'ю. Я дякую за те, що я могла запитати тебе все, що я хотіла. За те, що ти щиро відповідала, за те, що ти була справжньою такою, як ти є в Інстаграмі, як є в житті. Я дуже ціную тебе в тому Інстаграмі. Дякую, що ти там є, що ти ділишся, що ти людям даєш натхнення, розвиток і що ти сьогодні до нас прийшла. І хочу тебе полюбити. Дякую тобі. Люблю, обнімашки. Все, кат.